Екс-президента Грузії Міхайла Саакашвілі напередодні видворили із території України. Його затримали в ресторані в Києві. Військовослужбовці Держприкордонслужби спільно з представниками міграційної служби посадили його до мікроавтобуса, відвезли в аеропорт та чартерним рейсом переправили до Польщі. Саме з території цієї країни Саакашвілі торік незаконно перетнув кордон з Україною. Польські прикордонники прийняли політика на умовах реадмісії на прохання міграційної служби України. На підставі засідань судів першої та другої інстанції Міхаїл Саакашвілі перебував на території України незаконно, а тому із дотриманням юридичних формальностей був повернутий до країни, звідки свого часу він прибув, порушуючи законодавство України.